Вітаю! Це проект «Європейський вибір». Чи знаєте ви, що за день на Землю надходить сонячної енергії більше, ніж 6,5 мільярдів жителів планети можуть спожити за 30 років? В середньому енергетичний еквівалент 22 днів сонячного сяйва за сумарною потужністю, що надходить над Землю, дорівнює всім запасам органічного палива на планеті. Україна взяла на себе зобов'язання до 2020 року досягти рівня 11% енергії, виробленої з відновлювальних джерел, у загальній структурі енергоспоживання країни. Отож, тема на сьогодні – альтернативна енергетика. На тлі енергетичної кризи актуальним є питання переходу від традиційних джерел енергії до нових, альтернативних. Тобто, в перекладі з французької це означає один з двох – вибір однієї можливості, яка екологічно менш небезпечна. Які альтернативні джерела енергії доступні сьогодні? Дивімося у фактах. На Вінниччині передбачено будівництво та реконструкцію 13 малих ГЕС. Потужність гідроелектростанцій складатиме 1,3 мегаватта. У 2018-му Європейський банк реконструкції та розвитку виділив майже 26 мільйонів євро на будівництво трьох сонячних електростанцій у Вінницькій області. За даними Департаменту житлово-комунального господарства і енергетики Вінницької облдержадміністрації, за останні 5 років Вінниччина споживає природного газу на 20%. Відсотків менше завдяки використанню екопалива. Енергетична стратегія України до 2035 року передбачає енергоефективність і конкурентну спроможність та безпеку, має зменшитися енерговитратність підприємств, комунальних і житлових будівель майже на 20%. Мусить поменшити на 20% викидів парникових газів. А відновлювальні джерела енергії мають використовувати в загальному виробленні електричної та теплової енергії на 20-30%. Чи ж під силу нашим громадам ставати енергонезалежними? Ми запитали заслуженого економіста України Олександра Домбровського. Олександр Домбровський – заслужений економіст України, кандидат економічних наук. Народний депутат України 7-го та 8-го скликань. У минулому – Вінницький міський голова та голова Вінницької обласної державної адміністрації. Давайте розпочнемо з того, що не тільки сонячна енергетика набирає сили у світі, а і сонце, і вітер, і біомаса. І ми повинні розуміти, що нам потрібний чистий відновлювальний енергетичний мікс. І тому що сонце має величезні плюси. По-перше, технології сонячні, вони є чистими. Господь Бог дає безкоштовне нам сонце. І щоб ми розуміли, що за день сонце планеті дає стільки енергії, скільки вся світова економіка споживає за цілий рік. Ми повинні просто навчитися її використовувати. Більше того, це енергія, яку ми не забираємо у майбутніх поколінь. Тому що коли ми з вами споживаємо вугілля, споживаємо газ або споживаємо нафту, це те, що ми забираємо у майбутніх поколінь і проїдаємо самі. Це чиста енергія, яка не забруднює навколишнє середовище і не впливає на наше здоров'я. Тобто тут багато є плюсів. Але з іншої сторони, сьогодні є питання, пов'язане з тим, що сонячна енергія має свій цикл. Вона має свій сезонний цикл, тому що влітку ми отримуємо багато сонячної енергії, а взимку ми її отримуємо дуже мало. А це означає, що якщо ми споживаємо рівномірно, то нам взимку треба буде компенсувати чимось те, що ми не будемо доотримувати сонячної енергії. Да? Тобто потрібно все рівно робити якийсь мікс. З іншої сторони, вночі ми не маємо електричної енергії від сонця, а вдень ми її маємо, і це співпадає сонце з економічним циклом денним. Тому я вважаю, це дуже правильно. Я вважаю, що ми її повинні навчитися використовувати, ми її повинні максимально споживати. Інше питання, що сонячні технології потребують ще додаткових інноваційних технологій. Сьогодні почали дуже сильно впроваджуватись технології накопичення сонячної енергії, так звані energy storages. Це означає, що коли сонце велике в день, ми не тільки його можемо споживати, ми його можемо накопичувати в промислові акумулятори. А тоді, коли нам потрібно споживати, ми його споживаємо. І саме ключовий момент, що це тренди, які сьогодні глобально в світі розвиваються. Це не є бажання України там, чи якихось компаній,
чи там критики зеленого там, тарифу. Да? Це те, що потрібно запустити у світі. Але з кожним роком ці технології стають все дешевші, дешевші, дешевші. І по великому рахунку, якщо ми сьогодні порахуємо, скільки коштує кіловат побудувати або мегават сонячної станції, і скільки побудувати один, наприклад, мегават теплової вугільної або атомної, і сьогодні це все проінвестувати, то повірте мені, що питання буде на користь сонячної енергії. Інше питання, коли ми говоримо про українську енергетику, яка була побудована в часи Радянського Союзу, коли основні інвестиції вже були амортизовані, і коли ми сьогодні вважаємо, що все це нам дається безкоштовно, а це неправда. Тому виникають моменти, але те, що ми сьогодні через сонце оновлюємо основні енергетичні фонди і даємо можливість напрацювати інноваційні рішення, я вважаю це дуже правильно. Я вважаю, що у нас немає проблеми доступності до зеленого тарифу, у нас є проблема величини зеленого тарифу. Тому що враховуючи те, що вартість сонячних технологій за останні роки кардинально зменшилась, ми вважаємо, що ціна 15-16 євроцентів сьогодні достатньо висока для 1 кВт сонця. Ми вважаємо, що її треба зменшити. Для цього треба зменшити зелений тариф на сонце. Але для того, щоб перейти, от зараз ми зареєстрували, я є одним із співавторів цього законопроекту, щоб для великих сонячних проєктів, для великих вітрових проєктів, для великих там відновлювальних проєктів ми перейшли на формулу аукціону, щоб ціна була не прив'язана до зеленого тарифу, да? А щоб ціна була конкурентною, вигравала та компанія, яка запропонує саму дешеву, чисту електроенергію по саме дешевій ціні. Тоді все буде нормально. Так рухається весь світ, так буде рухатися Україна. Так рухається весь світ. Конкуренція. Абсолютно. І у всьому. Прозорість, конкуренція і надійність. Я вважаю, це не просто реальність, це вже факт. Більше того, я можу сказати, що як людина, яка працювала в свій час головою обласної державної адміністрації, ми в Жмеринському районі, в Северинівці, розпочали проєкт енергонезалежного села. Ми зробили там декілька технологій. Ми сьогодні хочемо цей проєкт довести до логічного завершення. І взагалі в Європейському Союзі є багато яскравих прикладів енергетичних кооперативів, де громади самі генерують, самі споживають і продають ці ресурси ще на сторону там, в мережі, тепло, або там синтез газ, або там електричну енергію. Тому це абсолютно нормально. Більше того, сьогодні йде філософія створення розподільчих мереж, так званих. Це коли одночасно певні суб'єкти, і фізичні, і юридичні, да? Вони одночасно генерують електричну енергію чи через сонячні малі станції, чи через малі там біоенергетичні якісь станції, і одночасно споживають. І в такий спосіб забезпечують там своє село, своє місто і так далі, тому подібне. Ну от, наприклад, коли ми говоримо про тариф, зелений тариф на сонячні модулі, якщо ми їх розташовуємо на дахах, то зелений тариф на 10% більше, ніж звичайний зелений тариф для сонячних модулів, які знаходяться на землі. Чому це зроблено? Тому що де у нас знаходяться дахи? Плоскі. В містах. А де у нас ключові центри споживання електричної енергії? В містах. Промислові підприємства, там, житлові квартали там, і так далі, тому подібне. Це означає, що ти тут генеруєш, і ти тут же споживаєш, тебе немає величезних втрат. Це створення такої розподільчої, дуже надійної, дуже стабільної енергетичної мережі. Тому я вважаю філософію енергетичних кооперативів правильна, ми сьогодні над ними працюємо. Більше того, я не виключаю, що найближчим часом у Верховній Раді може появитися законопроект, ми над ним працюємо, про енергетичні кооперативи. Я думаю, що сьогодні динаміка просто, ну якщо брати в відносних цифрах, дуже висока. Ми приблизно від квартала до квартала маємо там 25-35% плюс, це дуже висока динаміка. Це означає про те, що до 30 кВт кожне домогосподарство може поставити собі сонячну станцію до 30 кВт. Більше того, я вам можу сказати, що по новому законопроекту, який ми зареєстрували, над яким ми сьогодні працюємо і дискутуємо, ми для малого і середнього бізнесу вводимо норму, що будь-яке мале підприємство має можливість до 500 кВт використовувати для власних потреб і генерувати по зеленому тарифу електричну енергію, в такий спосіб покривати свої видатки і покривати і генерувати в мережу. Тому я вважаю, що сьогодні цей інструмент є.
Терміни окупності для населення, для домогосподарств таких проєктів приблизно 5-6 років. Звичайно, це залежить від доступу і до кредитних ресурсів, і ми вважаємо, що їх би потрібно було простимулювати по програмам аналогічним теплим кредитам. Ми зараз ведемо якби такі консультації з державними банками, з Укрексімбанком, з Укргазбанком, які фінансують зелену енергію. Я думаю, це правильно і це нормально. І це якраз той шлях, який дасть можливість простій українській родині, яка має свій власний будинок, генерувати чисту енергію, споживати чисту енергію і заробляти на чистій енергії. Це дуже правильно. Найбільшим виробником зеленої електроенергії в Європі є Німеччина. Вона за допомогою відновлювальних джерел може повністю забезпечити свої потреби в енергії. Протягом наступних 3 років в Україні мають виробляти зеленої електроенергії на чверть більше. Зокрема, втричі зросте отримання електрики з біогазу, на що вказує вище згадана стратегія. А як генерують енергію сонця на Вінниччині, пропоную переглянути у наступному репортажі. Співпраця України з Євросоюзом в енергетичному напрямі – це перш за все розвиток відновлювальних джерел енергії та зменшення небезпечних викидів в атмосферу. Один з локальних прикладів того – створення Барського сонячного енерговузла на територіях кількох громад району. Ми знаходимося на фотоелектричній станції «Балки». Пікова потужність цього об'єкту складає 8,22 мегаватта. Ця станція може виробити близько 9 мільйонів кіловат-годин за рік, що зменшує викиди СО2 майже на 8,5 тонн на рік, якщо порівнювати з традиційними джерелами енергії електричної. Майже 150 місцевих жителів були задіяні під час будівництва нового об'єкта. Кілька з них отримали тут постійну роботу. Нині станція наповнює енергосистему України екологічними мегаватами, а бюджет Войнашівської сільської ради – додатковими надходженнями. Я ще пам'ятаю з дитинства, ще не раз Радянського Союзу оця територія засівалася. Там пшениця є, потім це все було закинуто, то росли буряни. А то хай краще вже щось буде, ніж буде просто пустиріти все. І сплачують за оренду. Прибуток є. Значить добре. З появою ФЕС «Балки» у сільських обійстях все частіше почали говорити про приватні міні-електростанції. Вони могли б дати певну енергетичну автономність кожному, адже сонячне світло не вичерпне, на відміну від газу, вугілля чи дров. Як показали останні дослідження, близько 55% населення України добре усвідомлює цю потребу в відновлювальних джерелах. І майже 40% зацікавлені для того, щоб себе в садибах встановити ці сонячні панелі на дахах, на стінах будівель, на фасадах. Це можливо, щоб держава частково якраз рухала дану ініціативу громадян. Під це можна було б давати якісь дешеві кредити і так далі, щоб можна було взяти цей кредит на декілька років, спокійно якраз встановити дане обладнання і спокійно потім далі вже на віки якраз сам би користувався, як саме дітям залишив будинок, діти би користувалися. Тому що то більш-менш воно вічне. Насправді Україна у різний спосіб вже мотивує до ефективного використання джерел енергії. Тим таки зеленим тарифом і впровадженням проєктів з енергозбереження. Єдиний вагомий недолік – цей сонячний скарб цілком залежить від погоди і його неможливо накопичувати. Ще 3 роки тому Кабмін затвердив національний план дій з відновлювальної енергетики на період до 2020 року. Він передбачає використання зеленого тарифу, звільнення від оподаткування прибутку та зниження податку на землю підприємств, які виробляють електроенергію тільки з відновлювальних джерел. Подробиці законодавчих змін і долання монополії при купівлі споживачами електроенергії від експерта зі столичного аналітичного центру. Олексій Михайленко – магістр з фінансів Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана. У Dixie Group відповідальний за аналітику у сфері електроенергетики та відновлювальних джерел енергії.
Альтернативна енергетика продовжує розвиватися в Україні. Наразі вона розвивається по закону, який працює з 2015 року, і діючі зелені тарифи залишаються. Але наразі продовжується активний діалог щодо зміни системи підтримки. Проблема у публічному дискурсі полягає в тому, що так звані зелені тарифи, вони утричі вищі, ніж європейські. Це на це є декілька причин. По-перше, зелені тарифи встановлювалися у нас на рівні законодавства, і тому їх не встигали швидко оновлювати із змінами на світових ринках. По-друге, вони не можуть бути такими ж, як у Європі, тому що інвестори, приходячи в Україну, вони беруть на себе більше ризиків, включаючи і політичні ризики, і ризики, які притаманні нашій країні тощо. Тому для того, щоб точно розрахувати, який має бути тариф, це окремі економічні розрахунки. Але ми маємо розуміти, що і ринок змінюється, і нам потрібно змінювати наш підхід до підтримки зеленої енергетики. І саме з такою ініціативою у цьому році виступила група депутатів. Вони пропонують перейти на конкурентний механізм визначення цієї ціни підтримки, так звані аукціони. Тобто тепер зелений тариф вони пропонують для великих станцій не встановлювати зелений тариф на рівні законодавства, а тепер тарифи для таких станцій будуть визначатися в процесі конкуренції між цими станціями за державну підтримку. Ринок зеленої енергетики, електроенергетики, в першу чергу, на сьогодні становить приблизно 1,5 гігавати встановленої потужності. Це як сонце, вітер, біомасові станції та малі ГЕС. На сьогодні більшість станцій – це сонячні станції. Їх просто простіше будувати, і багато девелоперів займається саме ними. Всього по спроможності пропускної способності української енергосистеми без будь-яких додаткових витрат можна буде встановити ще стільки ж 1,5 гігавати. Тобто, за думкою Укренерго, без якихось проблем ми можемо ще прийняти в сумі 3 гігавати електричної енергії встановленої потужності ВДЕ. Але проблема полягає в тому, що на сьогодні ці всі встановлені потужності, вони генерують всього 1,5% електроенергії в Україні, на жаль. Але через відносно високі зелені тарифи, які дорожчі, ніж атомна електроенергія або вугільна наша електроенергія, вони займають 7,5% від всієї вартості електроенергії. Суть реформи полягає у створенні конкурентного ринку електричної енергії. До цього електроенергія купувалася та подавалася державним підприємством «Енергоринок». Тепер же, з 2019 року, вона буде продаватися на декількох окремих ринках. І ціноутворення тепер буде не ручного регулювання, а буде ринковим. Таким чином, мета всієї реформи – це досягти ринкового ціноутворення та ефективного розподілу ресурсів на цьому ринку. Підводних каменів багато. Закон – це тільки рамково, він рамково описує, як має працювати ринок, але диявол криється в деталях, і багато імплементація ринку буде залежати від усього пакету вторинного законодавства, яке частково вже сформовано і затверджено, і деякі ще етапи ми маємо пройти за наступний рік. Ризики багато в тому, що Україна дуже оптимістично поставила собі цілі щодо імплементації цього ринку лише за 2 роки. Європейські країни, практика європейських країн показує, що цей процес займав 3, 4, 5 і іноді більше років. Тобто ми можемо стикнутися з проблемами, якими стикалися українці, європейці, але в нас менше часу на їх імплементацію. Тому можуть бути проблеми по дорозі, тому що у нас не так багато опиту в реформах. Але європейські партнери допомагають нам у цьому. Є багато програм, які допомагають і міністерству, і національному регулятору тощо щодо імплементації саме вторинного законодавства. Хоча ми і купуємо обладнання для станцій на відновлених джерелах не в Україні, але електроенергія, що виробляється, вона не потребує додаткових ресурсів. Це сонце, український вітер і навіть біомаса, яка у нас формується на полях, це також буде українське. Це ми таким чином будуємо підґрунтя для майбутньої енергетичної залежності від не тільки від викупних ресурсів, а й від будь-якого імпорту енергоресурсів ззовні.
Останніми роками людство успішно використовує енергію сонця, вітру, морів та океанів, геотермальну та енергію біомаси. Україна має вмонтуватися в новий алгоритм зі створення альтернативної енергетики. За цим майбутнє кожного з нас. Це був «Європейський вибір». До зустрічі!